Давайте подивимося, як треба розмовляти з росіянами. Буква Z на танках. Там вийшов, увидів по вулиці, що йдуть навстречу, по той стороні піхота, там чоловік 10-15. Потім зайшов у 5 двор, ворота закрив. Біжу по камерах, що вриваються, ну, во двор русські. Три чоловіка вроді. Да, три чоловіка, четвертий стояв на вулиці. Потім з жіною вийшли і почали їх зустрічати. Ну що, вони кричали, сперва мужчина виходить з піднятими руками. Ми оттуда з дому з жіною вийшли і, ну, коротше, сказали лежати. Ну, не можна так сказати, як ми їх посилали, напевно. Ну, руськими матами їх зустрічали. Ну, сперва думали, що нас напугають, лежати, потім руки вверх. Ми їх п'ять їх послали по-руському. Потім воздух почали стріляти, тут, щоб нас типа напугати. Потім на жену наставили автомат, що типа, щоб телефони віддати. Жена сказала через мій труп тільки. Ну потім немножко успокоїлись. Один адекватний був, а два придурка були. Потім ми потихоньку їх вигнали з нашого двора і все. І пішли вниз по вулиці обратно. Ну, що ви можете про це сказати? Так з ними тільки так можна розмовляти. Це нижні істоти, які розуміють мову винятково мату і піздюлей. І ми маємо з ними так розмовляти. Вони нижні, вони вже не здатні в якійсь іншій надстройці спілкуватися з кимось. Вони здатні тільки в надстройці або я зверху на тебе гавкаю, або ти мене підкурюєш. У нашому випадку у нас немає варіанту, щоб вони були десь зверху. Тому що це ниці створіння, у яких немає ні гідності, ні розуміння, що таке свобода, ні розуміння, що таке їхнє майбутнє. Вони інструмент в руках у хворого диктатора, якому вірять, хоча він їх нагинає 22 роки і єбе куди тільки хоче. Тому, друзі, спілкування з росіянами, окрім як через піздюлі, не може існувати. Вони не заслуговують іншої мови.